How are you today? I'm so happy! Open please our book speech 232, сторіночка 232. Speaking. Сьогодні ви говорите. Task 1. Share the ideas with your group. Use the phrases below. Поділися ідеями зі своєю групою. Використовуй фрази. Наприклад. Даєте відповідь на запитання: Why do you like summer holidays? Чому тобі подобаються літні канікули? Використай фрази. Чому саме? I like summer holidays because I can live in a tent? Live in a tent жити в наметі, розводити багаття, приймати участь в концертах, займатися спортом або грати в спортивні ігри. Багато читати, збирати ягоди і гриби, веселитися в таборі, мати довгі прогулянки, довго прогулюватися, грати з своїми друзями, прокидатися пізніше вранці, подорожувати, грати ззовні, тобто не в приміщенні, а на вулиці, загоряти. Жит, насолоджуватись життям в селі. Спробуйте використати ці фрази і дати відповідь на запитання Why do you like summer holidays? Task 2. Look, ask and answer in pairs. Подивись. Задай запитання і дай відповідь в парах. Отже, у нас з вами є саме Camp Time Table» – Розклад літнього табору. Розклад на один день на «Wednesday», на середу. Отже, о 8. прокидаються. О 8.30 роблять ранкову зарядку. 9 година сніданок. 10-та йдуть на річку. 12.30 ланч. Далі. Година 30. Дрімають, тобто тиха година, так? Четверта година обід, п'ята година командні ігри, сьома вечеря, сьома тридцять перегляд фільму. 8.30. Дивимося з вами. 8.30 прийняття ванни. І дев'ята година лягають до ліжка. Нам треба з вами поставити запитання за зразком, що діти роблять в певний момент часу, і дати відповідь, дивлячись на, наші з вами, на наш з вами план. Ось він. Отже, давайте з вами спробуємо. І так, перше наше запитання має стосуватися, що ж вони роблять вранці о 8 годині. What time are they going to wake up? Отже, відповідь. They are going to wake up at 8 o'clock in the morning. What time are they going to do morning exercises? Або what are they going to do at half past 8 in the morning? They are going to do morning exercise at half past 8 in the morning. Сніданок о 9 годині. Отже, складаємо запитання. What time are they going to have breakfast? They are going to have breakfast at 8 o'clock in the morning. О котрій годині, наприклад, вони ходять до річки? What time are they going to the river? Or what are they going to do at 10 o'clock in the morning? They are going to the river at 10 o'clock in the morning. Спробуйте далі самостійно скласти запитання і дати на них відповідь. Task 3. Ask and answer as in the example. Задай запитання і дай відповіді за зразком. Отже, When are they going to swim in the swimming pool? On Monday. Щоб задати запитання і дати відповідь, давайте подивимося на наш план тижня. Отже, Monday – понеділок. Вони планують що? іти до басейну. Tuesday. Вівторок займатися спортом. Середа рибалити і кататись на човні. Четверг збирати гриби і ягоди в лісі. П'ятниця мати пікнік і гратися. Outdoors. знову взовні, не в приміщенні, а на вулиці. Saturday. піти до зоопарку. Sunday. у них. Then show. When are they going to do sports? On Tuesday. When are they going to go fishing and boating? On Wednesday. When are they going to gather mushrooms and berries in the forest? On Thursday. When are they going to have a picnic and play outdoors on Friday? When are they going to go to the zoo on Saturday? When are they going to have show days on Sundays? Excellent. Next, our task, task four. In pairs, speak about your plans and intention. For this weekend. У парах обговоріть свої плани і наміри на цей тиждень. Самостійно спробуйте обговорити один з одним. Task 5. Read the dialogue and make up a similar one. Прочитайте діалог і спробуйте скласти за зразком ось такого. Потім ще act out your dialogues in pairs. Розіграйте діалог в парах. Отже, Where are you going to spend your holidays? I'm going to spend them in the village. Тобто, де ти плануєш провести свої канікули? Я планую провести їх в селі. How long are you going to stay there? Як довго ти будеш залишатися там? For three weeks, I think. Десь три тижні, я думаю. Are you going by train? Ти поїдеш потягом? No, we are going by bus. Ні, ми поїдемо автобусом. Ну, Давайте спробуємо за зразком. Where are you going to spend your holidays? Zalishaimo. I'm going to spend them in a camp. How long are you going to stay here? There for a month, I hope. Are you going by bus? No we are going by car. Ви складіть, будь ласка, самостійно за зразком. Act out your Dialogues in pairs. Розіграйте в парах. Task 6. Imagine you are on holidays. What are your plans for the summer? Use the plan and tell your partner. Уяви, що ти на канікулах. Які твої плани на літо? Використай план і розкажи своєму партнеру. Where are you? Де ти? Who is? Хто з тобою? How long are you going to stay? Як довго ти там залишишся? Where are you going to stay? Де ти залишаєшся? What are you, your family, going to do? Що ти, твоя сім'я, плануєте зробити? Спробуйте, imagine, уявити. А ми переходимо до великих робочих зошитів. Page 101, сторіночка 101. Task 1. Look at Susan's notes and write what she is going, not going to do in summer. Подивися на записи Сьюзан і напиши, що вона планує та що не планує робити влітку. Отже, June, to play computer games. Вона збирається так грати в комп'ютерні ігри і мати пікніки. Але не збирається читати книги. Джулайзі. Вона збирається на узбережжя і відвідати тітку Еммі. Не збирається кататись на велосипеді. August. Відвідати дідуся й бабусю і вивчати англійську мову. Не збирається в гори. Ми з вами записуємо за нашим зразком. Отже, перше і це in June. She isn't going to read a book in June. She is going to have a picnic. 2nd July. Susan is going to go to the seaside in July. She is going to visit Aunt Emmy. She isn't going to ride a bike. August. Напишіть, будь ласка, самостійно за зразком. Що вона планує робити в серпні і що не планує. Task 2. Make up questions and answer them. Складіть запитання і дайте відповідь на них. Отже. Я допомагаю скласти запитання, а відповіді ви пишете самі. Two. Who are you going to travel with? Хто планує подорожувати з тобою? How long are you going to do there? Як довго ти плануєш бути там? What places of interest are you going to see? Які цікаві місця ти плануєш побачити? Дайте, будь ласка, відповіді на ці запитання письмово. Ось у вас ще залишаються місця. 3. Use the answers from exercise 2 and write a letter to your friend about your plans for summer holidays. Використай відповіді на запитання 2 і напиши лист до свого друга. Розкажи йому про свої плани на літні канікули. Ось у вас є місце, будь ласка, спробуйте написати самі. Our lesson is over, а наш урок з вами завершено. Goodbye! Зустрінемося з вами в наступному відео.